Наприкінці 2017 року на підприємстві «Кромберг & Шуберт» у Житомирі відзначили кращих працівників. Керівництво заводу підбило підсумки року, що минає, і, за словами технічного директора Славоміра Качмарика, 2017 став для житомирського заводу надзвичайно продуктивним роком. Це дозволяє будувати ще більш амбітні плани на майбутнє. Керівництво підприємства нагороджувало не тих працівників, які напрацювали найбільше годин, а тих, хто проявляв ініціативу та лояльність компанії. Саме такі люди, на думку Славоміра Качмарика, і є рушійною силою розвитку виробництва у Житомирі. Житомиряни показалися дуже добре і показали стандарти європейські в країнах європейських, а також на інших континентах. Хочу сказати, що сьогодні наші працівниці після, скажімо, року праці чи навіть двох лат праці сьогодні дають супорт, увага, в Польщі, в Македонії, в Німеччині, а також, що, скажімо, мене особисто дуже тішить, що є, скажімо, що я сам дуже задоволений, це допомога, супорт в Мексиці. Ми перейшли той рівень, коли на рівні компанії наш завод почали сприймати як перестали сприймати як новачка. Тобто нас вірять, нас складають великі перспективи, і у нас з'явилося плюс 800 нових працівників, і ми зробили досить багато як для працівників, так і спрямовувала нашу активність на співпрацю з містом для того, щоб зробити щось корисне для наших мешканців, для житомирян. На підприємстві вже будують плани на новий 2018 рік. За словами Славоміра Качмарика, вже в наступному році житомирський завод «Кромберг & Шуберт» може отримати серйозне замовлення. Я сам дуже щасливий, задоволений з року 2017-го. Результат, скажімо, навіть більше, як ліпше, як планований. Так що це великий плюс. Через цей плюс маємо дуже серйозні плани на рік 2018. Рік 2018 то, напевно, старт нового проєкту SATA, де буде затруднених більше як 400, ну, більше як 400 людей, можна так сказати, так? Всіх. А також номінація для нового проєкту, який буде устуваний тут на Кромберг & Шуберт в місті Житомирі. Так що це, скажем, великий плюс і велике майбутнє для міста, для інфраструктури міста і для всіх наших колег, які тут працюють. На підприємстві поки не розголошують, який саме проект можливо буде реалізовано в Житомирі. Однак кажуть, якщо керівництво обере для реалізації саме Житомирський завод, то це дасть можливість створити ще понад 1000 робочих місць.